Сьогодні рівно п'ять років, відколи Володимир Зеленський є легітимним президентом України, імпічмент його чекає Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар, підтримайте молоде агентство, переможемо скоро. Усі крапки на вже розставлено на 1-20 травня 2024 року. Закінчується п'ятирічний термін прибування на посаді президента України Володимира Зеленського і питання його легітимності. Надалі може стати приводом для російської пропаганди. Є ряд причин, які підтверджують законність перебування Зеленського на посаді навіть після травня. Про це заявив глава Центрвиборчкому Олег Діденко у своєму коментарі главкому. Піддержуючи свої слова, він спирався на Конституцію України та її закони. Він назвав декілька аргументів на користь безперервності здійснення влади. Виконання президентом повноважень до вступу на посаду його наступника та відсутність підстав говорити наразі про можливу передачу президентських функцій до голови Верховної Ради статті 106 і 108 Конституції мовлять, що президент не може передавати свої повноваження іншим особам або органам влади. Він виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента. Також Діденко навів чотири норми, за яких можливо достроково припинити повноваження президента: відставка, неспроможність виконувати повноваження за станом здоров'я, імпічмент, смерть. Лише у цих випадках виконання обов'язків президента України на період обрання і вступу на пост нового президента України покладається на голову Верховної Ради. Інших випадків виконання головою Верховної Ради повноважень президента України конституцією не передбачено, наголосив керівник ЦВК. Окрім цього, за словами Діденка, під час воєнного стану проведення загальнодержавних і місцевих виборів, частина першого статті 19 закону про правовий режим воєнного стану заборонено. В Україні цей стан діє з 24 лютого 2022 року через широкомасштабну збройну агресію Росії. Він також наголосив, що питання нелегітимності Зеленського у ключі розпалювання суспільних незадоволень використовує ворог, адже дестабілізація України Росією ведеться не тільки на фронті і за допомогою зброї, але й в інформаційному просторі. Також він сказав. Що стосується ролі голови Верховної Ради, який за конституцією може виконувати обов'язки глави держави у разі дострокового припинення повноважень президента, тут науковці зробили акцент на слові достроково, яке вводиться в дію за чотирьох обставин. Коли президент іде у відставку, неспроможний виконувати свої обов'язки за станом здоров'я, йому оголошено імпічмент або наступила смерть. В інших випадках президент України продовжує виконувати свої повноваження. Окремо інституту правотворчості НАНУ зауважив на тому, що голова Верховної Ради, який виконує повноваження президента, не може повноцінно замінити керманича країни. Наприклад, Конституція не дозволяє йому розпуск парламенту вносити подання до Верховної Ради про призначення міністрів оборони та закордонних справ. Призначати та звільняти генерального прокурора, призначати та звільняти з посади половину складу Ради Нацбанку, призначати та звільняти з посади половину складу національної ради з питань телебачення і радіомовлення, призначати на посади третину складу Конституційного суду, присвоювати вищі військові звання, вищі дипломатичні ранги та інші вищі спеціальні звання та класичні чини, нагороджувати державними нагородами. Здійснювати помилування, створювати консультативні, дорадчі та інші допоміжні органи та служби. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство. Переможемо скоро!